Напередодні у соціальних мережах жваво почали обговорювати відео, на якому водії роз'їжджають дитячим майданчиком. Все сталося на вулиці Владислава Зубенка зранку вихідного дня, коли навкруги була купа малечі. Думки місцевих з цього приводу різні. Дехто каже, нічого страшного немає. Це поодинокий випадок, який обумовлений будівництвом грального майданчику неподалік. Проте більшість обурені, що це наражає дітлахів на небезпеку. Дуже плохо, страшно за дітей. Штрафи треба вводити, я не знаю, що. Награждення, може, якісь ставити. Діти настільки шустрі, не успієш відвернутися, вже где-то убежала. Тому, коли, звісно, таке відбувається, страшно. Якщо появу великого авто можна пов'язати з перевезенням будівельних матеріалів, нарікають люди, то чого біля пісочниці їздить легковик, залишається загадкою. Звісно, проти всього цього. Ну як, це діти бігають самі по площадці. Звісно, всі проти. Діти взагалі проти всього цього. Площадка дитяча, є дитяча, все. І тому слов нет. Люди пригадують історію з легковиком, який місяць тому під керуванням водія на підпитку буквально вилетів на дитячий майданчик та розтрощив лавочку. Тоді дивом ніхто не постраждав. Харків'яни наголошують, через подібні випадки побоюються, коли поруч із малюками проїжджають автівки. Згідно пункту 11.13 правил дорожнього руху, рух транспортних засобів по тротуарах або пішохідних доріжках забороняється, окрім випадків, коли вони застосовуються для виконання робіт або обслуговування торгівельних або інших підприємств, безпосередньо розташованих біля цих тротуарів або доріжок, окрім випадків, якщо немає іншого під'їзду. Порушення цих правил, додають у поліції, карається штрафом у розмірі 425 гривень. Світлана Гіченіна, Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».